Не лише поліцейськими перевірками, а й дружніми обіймами Умань зустрічає хасидів. Автобуси прибувають один за одним. Ось ці прочани із Ізраїля транзитом через Варшаву діставалися понад 42 години. Утім, пісні тут не стихають. Попри воєнний стан в Україні, хасид Гарі цьогоріч знову тут. Ні страху, каже, ні переживань. Лише надія на цадика Нахмана. Ми з Ізраїля. Ми оточені ворогами. Тисячі ракет летять на нас. Війна відбувається кожні 2-3 роки. Ми не боїмося. А ті, хто не зміг приїхати, однак на зв'язку. Завдяки телефону разом із хасидом Агаєм мандрують і його батьки. Те, що я приїхав сюди, це вау, це чудово. Атмосфера свободи, всі моляться за мир. Масштабна молитва за мир в Україні. За нею хасид Хаєм спостерігає з власного балкону. Чоловік винаймає кімнату в готелі. За традицією, каже, ввечері тут запалить свічку. Бог каже, ви любите життя, я вам дам усе. Це добра традиція для Ізраїлю та України. На випадок повітряної тривоги у готелі є сховище. Та якщо до укриття далеко, каже Агай, завжди можна прикрити голову руками. Lay down on the ground. Треба лягти на землю і закритися ось так. Ілана Сігота прихистив друг у своєму будинку. А так то, каже, вартість кімнати коливається від 100 до 500 доларів за день з однієї особи. Залежить від того, як багато кімнат, які умови, який будинок. У місцевій крамниці черги. І це попри ціни. За пачку сосисок тут просять 450 гривень. За баночку гірчиці – 100 гривень. На полицях немає алкогольних напоїв. Та за літр виноградного соку варто віддати 500 гривень. Я думаю, що ціни зависокі. В Ізраїлі це все можна купити вдвічі дешевше. За словами Нахмана, купують лише найнеобхідніше, адже зовсім скоро будуть їсти кошерну їжу. Її вже готують українські кулінарки. Сьогодні у святковому меню ось такі бурекаси, пиріжки з картоплею та м'ясом. Також запечена риба, яблука з медом і хлібці із кунжутом. Аквасолю пильно перебирають від комашок. Щорічний приїзд хасидів уманчанину Сергію Штаферону не заважає. Хай їздять, у них своя віра, у нас своя віра. Нічого не маємо проти, це показує наш, ну, як Україна, що вона для всіх відкрита. Так? Хай їздять, хай буде добре. Люди, хоч поки це в них праздник, то вони зароблять трошки. Люди в гості приїхали, радуються житті. Час же непростий, тому ми раді за них теж. Трошки тепла нам привезли свого. Танцювати та співати хасиди будуть ще протягом декількох днів, адже цадик заповідав, що на Рожа-Шана потрібно веселитися. А от чи дотримуватимуться прочани правил комендантської години, ми розповімо вам завтра. Тетяна Медбайло, Ольга Масканіч, Олексій Юрін, Олександр Кулик, Федір Кацаба. Суспільні новини, Черкаси.